Рецепти здоров'я та довголіття слухай у програмі «Лікар знає» на радіо «Київ 98 FM». Вітаємо усіх слухачів радіостанції «Київ FM», радіо найкращого міста у світі, а також глядачів нашого ютуб-каналу «Київ FM», на який завжди закликаємо вас підписуватися, бо в нас завжди багато цікавої, актуальної, ну і, звісно, корисної інформації. У найближчих 25 хвилин буде саме корисна інформація, бо запрошуємо вас до програми «Лікар знає», в якій сьогодні будемо говорити про один із найважливіших органів нашого організму. Причому це дуже маленький орган, але насправді є унікальним. Він належить одразу до трьох систем, але детальніше про все це я буду розпитувати у своїх гостей, яких із задоволенням представляю. Отже, вітайте, Анатолій Доровський, директор мережі клінік інтегративної медицини SmartMed, професор, доктор технічних наук, лікар-реабілітолог та ерготерапевт, а також Тетяна Лама, лікар вищої категорії, педіатр і дитячий гематолог. Добрий вам день. Доброго дня. Добрий день. Насамперед хочу для всіх тих, хто нас зараз слухає і хто нас дивиться, зазначити і зауважити, що ви завжди можете отримати консультацію, а також допомогу в одній із двох клінік мережі SmartMed. Їх у Києві працює дві, зокрема, одна на вулиці Лютеранській, це Лютеранська 16, це неподалік від метро Хрещатик, інша на Мостицькій 9, це житловий масив Виноградар. І дуже важливо, усі, хто сьогодні і завтра, бо завтра наша програма буде звучати у повторі об 11:30, всі, хто сьогодні і завтра до 18-ї години зателефонує і запишеться на консультацію, отримає 50% знижки на повне комплексне обстеження організму. Отже, поспішайте, а я поспішаю вам озвучити номер телефону, за яким ви можете, власне, і записатися. Отже, 073-503-4030. Ця інформація прозвучала на правах реклами. Ми, Анатолію Васильовичу, не будемо порушувати традицій наших і почнемо нашу розмову із подяки. З подяки нашим Збройним силам, які захищають нашу країну і дають нам можливість сьогодні розмовляти о здоров'ї, не об інших, більш грустних віщах. Тому всім нашим воїнам здоров'я, ангела-хранителя. Приєднується наша команда до цих слів, до подяки. Дякуємо за наш захист і за можливість жити у вільній країні. Отже, підшлункова залоза. В чому ж її унікальність? Ну, підшлункова залоза, я хочу взагалі сказати, що це один із головних елементів шлунково-кишкового тракту. А шлунково-кишковий тракт, як ми вже говорили, от у нас було кілька передач про шлунок, про печінку, ми розмовляли, а тепер, кажеться, черга дійшла до підшлункової залози. А шлунково-кишковий тракт – це от основа здоров'я людини. Всі проблеми, як правило, починаються з питань в шлунково-кишковому тракті. Тому що негаразди в шлунково-кишковому тракті потім приводять до купи захворювань по всьому організму. Це може бути і метаболічний синдром, це серцево-судинне захворювання, артрити, панкреатити, простатит, аднексит, вроді інші системи, але все починається з питань в кишково-шлунковому тракті. Кишково-шлунковий тракт – це у нас дві його найважливіші функції. Це перетворювання їжі для того, щоб ми отримали будівельний матеріал для нашого організму і енергію для нашого організму. Але їжа, яку ми їдимо, п'ємо, це все має правильно перетворюватися, синхронно. Це ціла система, що там одно поетапно все виконується. І підшлункова железа – це така у вона, да, невеличка, це знаходиться по названню під шлунком, з лівого боку. Але коли вона болить, це дуже, дуже серйозно, і, як правило, це великі неприємності у людини, коли виникають проблеми з підшлунковою железою. Вона виконує дві основні функції. Екзокринну, якщо взагалі все, що вона робить, і ендокринну функцію. Ну, ендокринною ми згодом говоримо, а зараз, по-перше, про екзокринну функцію. Тобто та функція, яка направлена на перетворення їжі, яку ми вживаємо,
Що ви правильно перетворите? Тобто підшлункова виробляє ферменти, які дозволяють перетворити, правильно? Це совершенно так, совершенно вірно. Вона виробляє ферменти, з помощью яких ми перетворюємо білки, жири, вуглеводи. Якщо у нас не вистачає этих ферментов, возникает так называемая хвороба ферментопатия, то есть дефицит ферментов при перетворивании ижи. Казалось бы, что там такого? Ну, у людины там чуть живот вздулся, там метеоризм, трохи кишечник побаливает, начинает. Ну, людина как-то адаптуется там. А потом вот те наслідки тех захворений, о которых я выше только что сказал. И ферменты, вот самое элементарное. Почему не дефицит ферментов? Как правильно харчеваться? Вот говорят, суп полезен. Корыстен ли суп, горячий суп перед едой? Конечно, корыстен, потому что он, попадая в шлунок, должен остыть до 36 градусов, далее только он попадет в 12-палую кишку. А за цей час подогревается подшлунковая железа. И она тогда вырабатывает достаточное количество ферментов. А если вы выпили холодной воды перед этим, то холодная вода тоже будет стоять в шлунку, пока не нагреется до 36 градусов. А подшлунковая железа остывает в это время и будет дефицит. Потому что все студенты медичных университетов хорошо запомнили, что робить, коли панкреатит. Холод, голод и покой. Почему холод? Чтобы сосуды сузились и как можно меньше вырабатывалось фермент. Потому что если, не дай бог, не дай Боже, ферменты, обратный заброс ферментов підшлунков, уже включенных ферментов, активированных, тоді розплавиться підшлункова железа. Це назва панкреонекроз, а это уже смертельна хвороба. Это уже хорошо, если хирурги успеют, ну, частіше всего не успевают. А потому вопрос того же правильного харчевания, то есть в один и тот же час старательно харчеваться, ежа должна быть горячей. Коли ви холодну їжу їдите, вона буде нам набагато гірше перетворюватися. Ну, можна, а можна їсти холодну їжу і запивати, наприклад, теплою водою чи гарячою? Гарячою водою на здоров'я. Там навіть коли от їдите, можете лимончик додати. А от перед їжею воду з лимоном я не рекомендую їсти, вживати, бо в цьому в пустий шлунок, коли попадає кисла вода, вона включить раніше ферменти, раніше часу, коли потрібно фермент секретин, і у вас підшлунково сработает, і виключаться ті залози, які виробляють соляну кислоту. І у вас буде перетворювання, вже соб'ється весь цикл. Тому гаряча вода перед їдою або гарячий суп – це дуже корисно. А от одні холодні бутерброди – це не корисно. Ну, це і діти навіть знають, що це не корисно. Так, з екзокринною функцією зрозуміло. Давайте послухаємо про ендокринну, і тоді вже будемо, бо в мене є ще багато запитань і до того, і до того. Тетяно Борисівно, то що ж таке, кажуть, що, ну не кажуть, так і є, що підшлункова єдиний орган, який виробляє інсулін. Це і є ось ця ендокринна функція? Ні, не тільки інсулін, є ще глюкагон і самостатін. Три гормони. І все регулюється в організмі дуже унікально. Інсулін – це гормон, який регулює рівень цукру в крові. Інсулін завжди виділяється в кров, невеличка кількість. Коли підвищується глюкоза, більше 5,5 в крові, тоді зразу виділяється кількість, загальна кількість інсуліну, щоб цей інсулін допоміг зайти в клітину глюкозі. І це головний момент для інсуліну. Но є ще такий регулюючий гормон глюкагон, який навпаки знижує кількість. Зрозуміло, да? Навпаки працює. Соматостатин знижує все. І глюкагон, і інсулін. Ну, дуже важливий момент про цього, хочу сказати, про інсулін. Він виділяється бета-клітинами, клітинами Лангенгарса. І підшлункова вона дуже маленька. І вага у неї дуже маленька, 30-40 грам всього. І це принцеса всіх органів. І коли там якийсь запальний процес
вникає, то підшлункова може дуже вражувати, скоріше всього. Буквально за 1-2 доби може захворіти підшлункова дуже з гострим панкреатитом. Це особливо гострі вірусні інфекції. Зараз у нас багато на слуху вірусів різних. Ну, коронавірусу він все рівно залишився, він змінив свою картинку, стерту. Ну, всі пацієнти з коронавірусом жаляться на болі в животі дуже часто. Знижується апетит. Змінюється вкусові значення. Це все ураження такої ніжної принцеси нашої підшлункової залози. І тоді виходить, що не може виділити достатньо інсуліну організм і може тимчасовий підйом глюкози. Це не значить, що вже діабет. Не треба спішити казати цей діагноз, ставити домоклов меч. Бо у нас дуже часто здали аналізи. Всім все, діабет, перелякані люди, пацієнти, діти. Метформін. Таблетки назначають всі направо-наліво. У мене є випадок хлопчика, який перехворів коронавірусом. У нього піднявся цукор до 20, він лікувався, але прокапали його. І, в принципі, змогли вбрати причину коронавірусу, і інші ще інфекції у нього були, цитоміґаловірус, паразитарні нагрузки. І поступово, плюс дієта, поступово стабілізували рівень глюкози. Ну, він так, все нормально, поправився, такий гарний хлопчик, ну тільки трошки... Десь погуляє, піймає то лямблі, якісь паразитики. Бач, трошечки піднімається глюкоза. Мама перелякана, дзвону, на знову погано. Я говорю, ну просто слідкуємо. Це такий стан підшлункової залози, він дуже мобільний. Ну я хочу сказати, що такі випадки зараз зустрічаються, особливо після корони, і що можна вести пацієнтів без інсуліну. Це нонсенс. І в своїй практиці раніше ми не бачили такого, що без інсуліну діти йшли з цукровим діабетом. Особливо цукрового діабета першого типу, це якраз дитячий, молодий вік, до 40 років, коли або повністю руйнуються клітини, які виділяють інсулін, або частково. Це треба теж дивитися, дуже багато різних аналізів, я не буду зараз перегружати нашу аудиторію. Ну, зараз дуже багато навіть дорогостоящих, антитіла дивляться. Не завжди це аутоімунне захворювання, це може бути гострий процес, який можна регулювати, якщо знайдеш причину. І в нашій клініці цих випадків багато. І ми допомагаємо дітям не сісти на інсулін. І це дуже важливо. Я скористаюся якраз от моментом і нагадаю, як можна звернутися, як можна отримати допомогу. Будь ласка, звертайтеся в одну із двох клінік мережі інтегративної медицини SmartMed, які працюють у Києві. Одна на Лютеранській, 16, це неподалік метро Хрещатик, інша на Мостицькій, 9, це житловий масив Виноградар. Всі, хто сьогодні і завтра зателефонує до 18-ї години і запишеться на прийом, отримає 50% знижки на повне комплексне обстеження організму, в тому числі і на виявлення причин хвороби. Як ми всі знаємо, будь-яку хворобу неможливо вилікувати, якщо не зрозуміти причину її появи. Отже, номер, за яким треба зателефонувати, 073-503-4030. Ця інформація прозвучала на правах реклами. Тетяна Борисівна, продовжуйте про другий. Я трошечки. Другий тип діабету – це коли інсуліну виділяється достатньо. Тільки клітини, які відкриваються мембранки, вони мало чутливі до інсуліну. Це частіше всього м'язи, це жирова клітина і печінка. Підходить, наприклад, інсулін до мембрани, а там багато токсинів або інфекцій сидять. Заблоковано, ключик у нас заржавів і не відкриває замочок. В результаті у нас не входить інсулін, глюкоза в кров, і ми бачимо підвищений цукор. Спочатку це не дуже великий рівень, 7, 8, 9, після нагрузки людина не відчуває своїх проблем. А потім все гірше і гірше, в залежності від, наприклад, стрес, то вже якась інфекція провокується, і людина залишається вже з таким високим рівнем і призначається знов таблетки. Ніхто не обирає ніяку причину. Причини все ті, що я й казала. І дуже, знову ж я про корону, тому що дуже багато ми наглядали. Пацієнти, які були з цукровим діабетом неважкого ступеню з одною таблеткою, дуже часто переходили на інсулінозалежність. Тому що коли ми інсулін виділяється достатньо спочатку, потім організм кричить, мені немає глюкози, принеси мені, голова болить, недостатньо.
достатньо. Глюкоза, бо головний мозок їсть тільки глюкозу, йому більше нічого не потрібно, і кисень. І тоді дається сигнал підшлунковий, воно виділяє знову інсулін, другою волною. І коли оце довго вже це виділяється надлишок, перетрудився, без вихідних, працює підшлункова, тоді може стати тимчасова недостатність і вже виділення інсуліну. Тому різниця дуже велика. І слово «діабет» – це, в принципі, підвищений цукор в крові. І все. А причини зовсім різні. І по стресу, зараз скажу, ми зараз живемо такий час, гормони, хронічний стрес, кортизол, весь час діє на всі гормон-залежні органи, і у нас теж може стрибати цукор туди-сюди. І коли ви прийшли здавати аналіз крові на цукор, ви повинні бути заспокоєні, посидьте півгодинки. Тому що у вас ви прибігли, спішили, щоб не запізнитися, вам здають цукор 7,5, один раз 7,5, другий, і все, вам поставили діабет. Дуже часто помилково є дії. Коли ми в нашій клініці розбираємо причини, чому людина захворіла, дуже часто має значення підвищений кортизол, стрес. Ми намагаємося заспокоїти людину, подивитися каскад реакцій всіх гормонів, які йдуть у нас з гіпоталамуса, гіпофізу, сечове, статеві органи, все має значення, єдина система. І тоді отримується у нас стабілізує рівень цукру. Працюємо із вагою, тому що лишні жирові клітини, жировий гепатоз, жирові клітини там не дозволяють тобі піти в інсуліну туди. І поступово людина становиться здоровою і викидає таблетки. Да. Це таблетки. Реально. Про таблетки зараз запитаю, але одну ремарочку став. Я оце зрозуміла, що нам треба було все-таки розділити тему на дві. Одну про... Тому що в мене мільйон запитань. Ну, я думаю, продовжимо. У нас мільйон запитань про таблетки. От... Всі ми знаємо, що підшлункова дуже важлива. Ну, може, це ми знаємо, бо загально люди не дуже бережуть цей орган, правда. От якось ми про шлунок більше дбаємо, ми про печінку більше дбаємо, а підшлункова – головний ворог що? Жирна їжа, так? І надмірна їжа, надмірна, правильно? Жирна, жирна, гостра. Але що, у нас є таблеточки. Ми п'ємо там умовний мізім. І думаємо, та все, шкодимо ще більше. Називає, має назву ферментозамістительна терапія. Ось. Вона, коли ви там слопали відро шашлика, ну, наверное, в цьому випадку можна мізім, як говориться, і употребити. Но коли ви на регулярній основі на мізім почнете, то це буде ефект, як якщо чоловік ударив коліно, його посадили в інвалідну коляску, і півроку катають на інвалідній коляску. Да, коліно перестало боліти, але і ходити людина перестала. Якщо ви даєте ферменти, звідти йде атрофія тоді підшлункової залози по виробці ферментів. І це дуже погано, тому що далі ви на них будете жити. На этих ферментах. Ничего. Синдром відміни. Угу. Непрацюючий орган зупиняється. Все. Зупиняється. Все. Это дуже погано, поэтому краще полікувати підшлункову залізу, наладити ферментативні функції підшлункової залізи, але не садитися ні в коєму разі не садитися на фермента, от там на креони эти. Это як коли там якесь гостре состояние, але там, типа, я говорю, відра шашлика. Ну що ти? Дуже погано шипучі напитки з газом, напої, це вони роздражають підшлункову залізу. Віна. Ну, ж, Верховна Рада підняла на них акциз, дбає про здоров'я. Сладкі, да. Тепер вони будуть дорожчі. Це дуже погано впливає на підшлункову злоупотребління віном. Угу. От підшлунково погано. Я пам'ятаю, 80 грам на день можна на добу, правильно? Це крепкого алкоголю. Якщо вина, то це порядка 150 грам. 150 грам. Вечерком. Піво 330 фермент. Грам. Это выше не нельзя. И при этом не надо забывать, если ты выпил 300 грам, 150 на пользу, а 150 на вред. Нет, все 300 будут во вред. Добре, є ще одна така, є одна така штука. Дуже часто, особливо від мам, можна почути. Ну, у мене, наприклад, є кілька таких знайомих мам, в яких діти на жорсткій дієті. Коли я запитую, чому п'ятирічна дитина на такій дієті, мама мені каже: ну, ми зірвали підшлунково. Що таке зірвали підшлунково? Ну, це після якогось захворювання або ж якось пищева. Порушення, наприклад, дали дитині рано корові чи молоко, а у дитини непереносимість лактози.
пішов зрив, був ацетон, рвота, і дитина капалась. Все. Вже підшлункова скомпрометована. Відновити далі. Ніяк? Можна відновити, да. Значить, ну, дуже часто ми бачимо, що в таких випадках у дітей ці ж нагрузки є. Паразити, віруси простіші, якісь бактерії, сальмонела, гірсіння. Без інфекції це не буває. Крім порушення їжі, може бути теж загострі інфекції, про які я казала. І генетично дуже часто у дітей є, ну, така, когось слабкіша підшлункова, когось печінка. Так от ослабилювалась, чому відбувається, що відбувається, коли вона запалюється підшлункова залоза. Коли йде набряк, ферменти, які перетравлюють білки, вони не виходять з підшлункової залози у 12 опалу кишку. І вони починають переїдати саму себе і попадають у кров. Чому капають дитині або дорослому люди інгібітори фібринолізу? Тобто капають, щоб зменшити кількість оцього фермента, який з'їдає сам себе. Тому то дуже шкода. І дивіться, після атаки в підшлункової залози залишаються фіброзні рубці. І коли ми бачимо УЗІ підшлункової залози, нерівномірні картини, фіброз – це результат старих процесів. Для гострого захворювання треба другі показники. Це вищитується там амілаза, діастаза і так далі. Кал, здається, це лікарі знають, що призначається. Тому, побачивши таке УЗІ на підшлунковій, то ви перенесли гострий панкреатит. І треба бути уважним до їжі. І знову не переїдати. І якщо вже трапилось, що переїли або перенервували, то треба бажано випити фермент. Я не називаю які, але ми не призначаємо ферменти. У нас є свій препарат, який знімає запальний процес, покращення статусу нашої підшлункової залози. Вона працює як часи тоді. Ми знаємо, коли це потрібно, як допомогти їй. Тому саме головне – зрозуміти, в якому настані ваша підшлункова залоза. І дуже треба її берегти. Любий гострий процес, що хочу сказати, якщо не лікуватися, нічого не робити, може перейти в некроз. Переродження до загибелі клітин. І гострий панкреатит – це хірургічна патологія, дуже важко лікується. Тому так просто не о 50-50 не можна відноситися. Це як, наприклад, виразка шлунку або 12 палів. Це все. Зажило, не зажило, а може розірватися. І тоді буде кровотеча. Тому треба просто уважно відноситися до їжі, які ми їмо. Ну, дивіться, підшлункова дуже такий чутливий орган. Да. І вона, і вона завжди, на відміну від печінки, вона одразу дає про себе знати. І дуже боляче. Дуже боляче. Ну, але це тоді гострий стан, так? А от які от такі симптоми періодично, мають? Періодично теж давить під лівим підребір'ям. Або поясуває, що біль на вечір. Дуже часто буває, на вечір люди відчувають себе слабкість, яка хочеться спати, закрити, щоб тебе ніхто не трогав. Ти такий стан. Далі буде вздуття живота. З'їв щось трошки, і воно стоїть у тебе. Так називають люди. У мене стоїть їжа, у мене шлунок. Це вже не шлунок. Це не виділилось достатньо ферментів, не перетравилась їжа, виходить, гниє, бродить і піднімаються оці гази просто в епігастрі у нас отут. І дуже важко. Це один із моментів. І може бути здуття, болі в животі, погіршення стільця або жидкі, або завперто по-різному. Ну, вона не проходить мимо, можна завжди узнати. Ну, ще інколи пацієнти думають, що болить підшлункова, а там у нас товстий кишкінок проходить. У нас в організмі дуже все зв'язано. І коли хворіє підшлункова і функціонує неправильно, частіше всього у дітей знижується імунний статус. От коли у нас є такий препарат панкреафіл, який для улучшення функціонування підшлункової. Ми його даємо дітям, на другий-третій день імунний статус відновлюється. А чому? Тому що достатньо виділяється ферментів для переварення, в першу чергу, білків. І тоді організм розбирає білки до амінокислот, і у нас все нормально. А коли не розбирає до амінокислот, пептиди залишаються, вони смоктуються в тонкому кишківнику, і тоді працює і наша імунна система, для них ці пептиди є чужеродними. І вся імунна система, вместо боротися з вірусами або бактеріями, бореться з вашою сьогоднішньою котлетою або курицею, яку ви з'їли на обід. І, а в результаті імунний статус знижується,
И ребенок часто хворее. Вот зачастую мы, нам хватает выдновить иммунный статус, и вот эти часто болеющие дети приведить в порядок підшлункову залезу. Всего лишь. Так, ну і останнє запитання. Я от, Тетяно Борисівно, ви розповідали про ось цей стан, коли ще це не гострий біль, коли ти ще цей біль не змушує тебе бігти до лікарів, бо українці в основному йти до лікарів змушує тільки такий гострий біль, що з ліжка не можна встати. От це ж все накопичення. От, скільки людина в такому стані може бути, а потім, поки воно не бабахне вже? Ну, може і довго. Може пацієнти довго? Жалюються ще і рік, і два періодично. Вони все рівно, такі пацієнти ходять і щось здають. УЗІ зробили, нічого не бачать, ще не видно, нема фіброзу. Зробили жовчний, нормальний, а періодично некомфортно. Тоді вони там сідають на дієту, скидаються. Тобто поступово вони все одно приходять. Ну, да. Ну гострий процес приходять теж. Пацієнти не такий яркий. Є підострий, є дуже гострий, це хірургічна патологія. Просто треба звертати увагу на їжу, яку ти їсти. Якщо в нашій місцевості ми звикли їсти одну їжу, то не треба перегружати організм такою їжею, яку ми не звикли. Особливо дуже важко, коли у нас дуже багато людей виїжджають і їдять ці морепродукти багато, це білкова нагрузка, не витримає підшлункова перетравлювати. Да. І сечова кислота сідає тоді на суглобах. Так далі, то вже жирна їжа або дуже гостра в Китаї їжа. Їдемо і так далі. Ми зараз переміщаємося весь час, і тому ми зараз їжимо все підряд. Да, і ресторанів в Києві появилось. Прийдіть до їжі, яка ваша. Особливо, якщо в сім'ї у вас всі трошки хворіють на якусь проблему ЖКТ, а таких в сім'ях майже всі, то треба просто берегти підшлункову. Краще її зберегти. Ставлю йти на крапочки. Діагностику вовремя, регулярно. Ставлю три крапочки, бо ще багато такий підшлункова для мене незнайомий орган, бо тьфу-тьфу-тьфу, як отак, чи як треба робити. Поки не маю подібних скарг, але маю дуже багато ще запитань, тому ставимо три крапочки у сьогоднішній розмові. Наступного ефіра продовжимо. Я лише хочу нагадати нашим слухачам, що якщо ви відчуваєте будь-які некомфортні симптоми, не зволікайте, будь ласка, звертайтеся за допомогою. Це її завжди готові надати в клініці, в мережі клінік інтегративної медицини SmartMed. У Києві їх працює дві, одна на Лютеранській 16, інша на Мостицькій 9. Або телефонуйте 073 503 40 30. Всі, хто сьогодні і завтра до 18 години запишеться на консультацію, на діагностику, отримає 50% знижки на комплексне обстеження організму. Ця інформація прозвучала на правах реклами. Я вам дякую величезне. Анатолій Доровських, директор мережі клінік інтегративної медицини SmartMed, професор, доктор технічних наук, лікар-реабілітолог і ерготерапевт, а також Тетяна Ламаш, лікар вищої категорії, педіатр і дитячий гематолог, були сьогодні гостями програми «Лікар знає». Дякую всім за увагу. До побачення. Щоб жити, не хворіти, треба дбати про свій організм. Рецепти здоров'я та довголіття слухай у програмі «Лікар знає» на радіо «Київ 98 FM».